Ужгород відкрилася ювілейна виставка ужгородської художниці Марії Туряниці Митрик. Близько 40 живописних полотен представила авторка в експозиційній залі. Своєрідна квіткова сповідь художниці, адже переважна більшість в її роботах – це квіти. Вони не лише наповнили галерею різнобарвом кольорів, а й теплом душі художниці. Сьогодні в цьому залі надзвичайно світло, радісно. Із її картин струменить любов. Це все намальовано дійсно талановитими руками і талановитим великим серцем Марією Митрик. Надзвичайна виставка, колористична, сочна. І її виставка, її роботи мають особливу особливість, свій шарм, свій стиль. Це людина, яка любить життя, бо якщо любиш квіти, то це людина, яка любить життя, це художниця, яка любить життя, людей, квіти, дітей, і тому з її картин струменить любов. Пейзажі її теж, їх менше, але вони надзвичайно цікаві, особливі, з таким теж шармом, з настроєм незвичайним. Тому мені хочеться її привітати. Ця виставка цього року перевершила інше, а це говорить про ріст художниці. Тобто в неї є перспективи, це перспективна художниця, і дай їй Бог здоров'я, і хай вона далі нас радує своїми талановитими, теплими, надзвичайно красивими роботами. Полотна художниці Марії Туряниці Митрик як музика, як поезія. Споглядаючи ці роботи, хочеться говорити ліричними рядками, аби кожен зрозумів, що відчуває автор. Адже малювати картини руками не можна, лише серцем, що б'є у душі, в тій, де мешкає дивний художник, що натхнення черпає в собі. У нашому колективі дуже талановиті жінки, і їх так багато, що не знаю, чи є десь у якихось організаціях стільки талановитих місткинь, які так гарно малюють. І до того ж їм Бог дав талант, і вродливі всі жінки. І тут якраз одна із цих представниця Марія Митрик, яку я дуже добре знаю, давно ми колись сусідами були, дружили і так далі. Але я, що хочу сказати, це людина дуже добра, дуже така працелюбива, трудолюбива. От, і ще хочу сказати таке, що то ж треба було, така участь у неї, що, скажімо, чоловік відійшов, да, немає його, а їй треба було набратися мужності, щоб, виховати двох дітей, які сьогодні тут є, красиві, симпатичні, молоді люди. Ну, і хочу сказати, що сьогоднішня галерея у нас перетворилася не в галерею Ужгород, а в квітучу галерею. Я би її так назвав на цей період, бо, як тут казали, переважно все в квітах. А це говорить про те, що у неї, у Марії, в нашій колегині, в душі багато квітів, багато цвітучого, багато чого вона хоче сказати. Я дуже радий за неї, я її вітаю з її виставкою. Ну, а відносно того таланту, що я хочу сказати, що тут перед нами є робота. Та це прекрасна, чудова робота. Вона мені сьогодні розказала, що каже, тот кіт, йому вже 20 років,
який тут є. А я ще його пам'ятаю, коли ми жили разом там в одному будинку. А оці деталі старовинні, ну, написані просто майстерно. І це дуже добре, тому що той, хто не бачив, не знав, але наступні покоління будуть бачити, як жили наші предки. А в чому я бачу велику роль мистецтва. Квіти, чарівні квіти, кольорові, великі й малі, ви вмієте душу зігріти, бо й самі ви душа землі. Сьогодні нам цей червоний півник, котрий намальований Марійкою, на кінець-то прокукурекав, що відкривається виставка Марійки Туряниці. Це велика радість для нас, тому що стільки квітів у нас не було вже, може, і роками, скільки сьогодні тут у нас в залі. У нас в спілки в живописній секції є 56 чоловік. Ну, я уверен, що ні один із наших митців стільки квітів не намалював, як Марійка. Це спеціаліст по натюрмортам з квітами. Звісно, у нього ізумітельні роботи є і не лише з квітами, але й пейзажі. Вона малює і портрети дуже гарно. Коротше говоря, ми раді, що на кінець-то такий світлий день настав в нашому залі. Тому що ці квіти – це огонь, це життя, це любов, це ласка. Мені дуже імпонує те, що ця людина з квітами завжди, з теплом домашнім, з затишком. У неї головні герої – це квіти, вікна, хата, приміщення. Це світ сучасної жінки, світ вічний, світ правильний, світ добрий. І мені це дуже-дуже імпонує. Я Марійку знаю давно, це моя сусідка, це моя землячка. Ми з нею, можна сказати, разом росли. Ну і мені завжди імпонує її мистецтво. Я теж там в глибині відчуваю приблизно так, як вона. Мені здається, що можна порівняти її мистецтво з поезією, тому що це як написаний вірш. Думаю, так. Хороший художник, завжди поет, а ще філософ. Її мистецтво – це філософське мистецтво. Його треба зрозуміти. Воно не поверхове. Біля картини треба постояти і подумати перед тим, як вона тобі відкриється по-справжньому. Це лише краплина в морі, виставка Марії Туряниці Митрик. Неймовірна працездатність дозволяє художниці переносити на полотно щодня і щомиті незбагненну красу природи Срібної землі і ділитися нею з іншими. Розпочавши свою виставкову діяльність ще в 1973 році, вона бере участь в обласних та всеукраїнських виставках. Її роботи знаходяться у приватних колекціях Угорщини, Словаччини, України, Німеччини, Канаді, Ізраїлю, Франції, а також у фондах Закарпатського художнього музею. Пані Марія, секрет вашої відданості мистецтву, аж впродовж багатьох десятиліть ви не зрадили йому. Ви художник з великої літери. Як це вам вдається? Почала малювати, благодаря тому, що ще жив чоловік, допоміг мені придбати собі впевненість у собі, бо я така по натурі нерішуча. А потім допомагало мені виживати мистецтво. А тепер спасає вже просто від, я знав, не треба мені як пенсіонерці сидіти на лавці, я чимось зайнята. Мені приносить дуже задоволення, ну, і, ну я знаю, і забуваюся інколи з болячки. Допомагаю виживати, як арт-терапія. Ну, але я думаю, що все-таки насправді це велика ваша любов до малярства, любов до Срібної землі, любов до всього такого рідного, десь материнського. Бачу ваші полотна, тут і сакура, і пшениця. Це насамперед любов до природи, до дуже мене приваблює малювати от старі речі, спогади про те, як було в дитинстві, що розказували батьки.
теж деякі предмети у мене старовини є в майстерні. Люблю таке малювати натюрморти. Ну, на пленери їжджу ще деколи. Ну, все важче дається. Ну, таке все до кучі. А саме найбільше все вертаюся до квітів. Квіти якось не можу обійти так байдуже. От зараз цвітуть усі, все хочеться. Все хочеться. Вже їх в мене і повно, мені все ще хочеться малювати квіти. Я гадаю, що самотності ви не відчуваєте, бо ви у колі своїх друзів, колег, з якими малюєте, ваші діти прекрасні, вони також підтримка. От настільки це важливо для вас сьогодні? Ну, це саме важливе, що мене тримає на цій землі діти. Ну і те, що я маю майстерню, приходжу туди, забуваю про все на світі. Художниця Марія Туряниця-Митрик дякує Богу за кожен прожитий день і щедроти рідної землі, яка надихає її на творчість. Вона щаслива, що поруч з нею завжди її діти, донька і син, надійний тил і радість. Чи може бути щось в цьому житті цінніше? Івана, для твоєї мами важливо, що в неї такий надійний тил, а тил – це син, донька. От яка вона, твоя мама? Так як кожного сина, люба мама – це саме золоте в житті, саме цінне в житті, яке лише може бути. Я стараюсь цінувати і допомагати, чим можу. На жаль, я не рядом біля неї, стараюся чим частіше до неї приїжджати. Я її дуже-дуже сильно люблю, як любий син буде дуже сильно любити свою матір. Поважаю її, чим можу, чим допомагаю. І дивлюся на ці картини, які тепер дуже багато, я їх не бачу, багато яких я взагалі не бачив. І бачу, що це реально весна, яка відображає сьогоднішнє сонце і цвітіння тих же квітів, які зараз розцвітають. Ну, дуже гарні картини, мені дуже подобається. Як приємно, коли твоє мистецтво потрібне, коли воно радує тих, хто поруч. Надзвичайної скромності людина Марія Туряниця-Митрик щаслива у цей прекрасний день. Адже її успіхові прийшли порадіти колеги і друзі, прихильники її мистецтва. Щирі слова і привітання, які вона почула від людей у виставковій галереї «Ужгород», важливі для художниці. Вони спонукають до творчості, дають сили жити і творити надалі. А це і є щастя.